Ми роботали, потім зайшли в хату, і одразу там прилетіла бомба, і одразу бабах, і все. Дядь Саш, а коли до нас в літню кухню прилетіла бомба? 20 числа. Шифера ключі які, бачите, нас гружають за цього. Це з цієї кухоньки? Та хіба тільки кухня, тут та й гараж, і погріб, все перебите було. Житель села Мирча на Київщині Олександр показує нам свій двір. Нині тут уже прибрано, а оці фото зробив відразу ж, як у його будинок прилетів снаряд. Це сталося 20 березня, розповідає чоловік. Вдома на той час перебувало 14 людей. Мати майбутньої невістки внаслідок прильоту загинула. Вирвало повністю з усіма колодами, все з арцабами. Ну і вже я потім, як до пам'яті прийшов, знайшов її. Жінку поховали біля будинку. Згодом окупанти дозволили перепоховати на цвинтарі. Ось бо її на могила була. Погрузили гроба, а на стадіоні нас всіх з машини витягли, положили на землю. Давай обшманувати. Кричали, що і пулю в голову, ну, що розстріляють. В городі, каже Олександр, стояли мінометні розрахунки росіян. Окопалися окупанти і поруч зі школою-інтернатом. Там облаштували штаб. Вони тут, мабуть, тиждень гатили, щоб все підскакувало. Ну, все, бачите, теж життя. Позиція була тут, вона зносила дров, бліндаж. Кілька разів росіяни перевіряли хати, навіть складали списки жителів, згадує Олександр. Донька його сусідки Наталі отримала поранення в результаті обстрілу. Я тут чистила картошку, і воно, як стався вибух, звідси почало летіти стекло. І, виходить, сюди осколки летіли. І дитина бігла, виходить, на осколки, поняли я. І ця, і та. Наталя розповідає, їхню родину в окупації врятувало домашнє господарство. Живуть в цій хаті усімох. Хто цибулину дасть, то морквину. Ми молоком ділилися, бо в нас корови. Угу. От, і курки в нас, яйця свої були. Нині в селі Мирча піротехніки розмінували подвір'я та основні дороги. Попереду ще розчищення лісосмуг. Пока, Іван! Дарина Коломієць. Єдині новини на Суспільному.